Наталія Сергієва проживає у будинку неподалік алеї Богдана Хмельницького більше 30 років. Каже, скільки себе пам'ятає, тут завжди було зелено. Тут і берези росли, тут і клени росли, тут дуже, тут отакої, то я, як прийшла сюди, пішла їх читати, я плакала, я не могла зупинитися. Ну як таке так, отакі дерева взяти, оце знищить, коли ж вони виростуть? Те, що це тут відбулося, це жахіття, яке вже виправить практично неможливо. Говорить, що питання реконструкції бульвару підтримувала. Тут було передбачено розчистити, вичистити низ, прибрати все, там де були гіляки пообрубувати. От і по дві сторони зробити лавочки, поставити посередині алейку і освітлення, все. Але згодом, розповідає, план змінили і з місцевими жителями не обговорили. Обуренню немає меж, спілкування з людьми немає ніякого. Ні міський голова, ні його заступники, ні депутати не проводять прийом мешканців. Обурений, каже, вирубкою дерев і смілянин Андрій Миронович. У будь-якій цивілізованій країні, куди ми прагнемо, до європейської, наприклад, сім'ї, завжди, коли є якесь облаштування, зберігають дерева і робиться облаштування коло дерев. Тобто там до дерев, до зелених саджань ставиться дуже обережно, тому що дерево росте декілька десятків років. Алею, говорить, вирубали за два дні. Влада, не думаючи про населення, думаючи думку населення, просто взяла і зрізала бульвар, якому 50 років. Приїхали швидко, навіть люди не встигли щось зробити, зорієнтуватися, щоб якось захиститися дерева. Ігор Середа проживає у будинку на вулиці Богдана Хмельницького 58 років. Змінами, каже, задоволений. Я пам'ятаю, коли було гарно, і я так думаю, що буде іще гарніше, коли зроблять. Все-таки молодь, як кажуть, це все нове. Будуйте, стройте, ми вас підтримуємо. Начальник управління ЖКГ Смілянської міської ради Євген Авраменко пояснює, відремонтувати бульвар ініціювали самі містяни в межах проєктів громадського бюджету. Було прийнято рішення, здається, в 2020 році про підтримати ініціативу людей і запустили проєкт громадських обговорень. Люди подавали всі свої проєкти. Даний проєкт був поданий мешканцями. Він набрав, здається, 40 чи 45% всіх голосів. Проєкт погодили за умови дофінансування із міського бюджету, оскільки попередні розрахунки були помилковими, каже пан Євген. На виконання його подали уже у 2023 році. Загалом 12 мільйонів 150 тисяч. Сам проєкт, додає, обговорювали з місцевими жителями неодноразово. Що депутати, що міський голова, там, що на бюджетних комісіях, тобто питання виконання, фінансування цього об'єкту виносилось, міський голова неодноразово в прямому ефірі, в коментарях наголошував, говорив, що буде виконуватись капітальний ремонт тротуару на Богдана. В межах реконструкції планують змінити старий асфальт на плитку, викорчувати пні та висадити 402 дерева. А також, каже, розглядають можливість облаштувати огорожу між дорогою та тротуаром. В середньому ця робота займе по наших підрахунках десь 60-70 робочих днів. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.